Кремлі освіти, молоді та спорту виконавчим комітетом Качівської міської ради за минулий тиждень було проведено поточну роботу, а також зроблено об'їзд закладів загальної середньої освіти та закладів дошкільної освіти щодо підготовки до нового навчального року. Завершується поточний ремонт закладів освіти до 1 вересня. Також було прийнято участь у колегії обласного департаменту освіти і науки Закарпатської обласної державної адміністрації. Освітяни прийняли участь у вишенковій ході, присвяченій Дню прапору та Дню Незалежності України. Також варто зауважити, що в минулому тижні на склад управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету було привезено ряд товарів, і цього тижня отримують школи господарські товари, швабри, миючі засоби, відра, віники і так далі для потреб школи згідно рознарядки. Також забезпечено підручниками учнів 2, 6 та 11 класів закладів загальної середньої освіти.